Бурчук Лайф, панове, в прямому ефірі. Давайте зазирнемо за Порєбрік, так вже, знаєте, так, по-дорослому. Порєбрік Ньюс далі. Апокаліпсис, слово таке, ну, з таким негативним підтекстом. Нам здається, що якщо і прийде апокаліпсис, він буде виглядати як Армагеддон. Той, що нам намальований Голлівудом, це коли якісь катаклізми, виверження вулканів, а що, ще не почалося, земля зійде з небесної осі. Насправді, з грецької мови так апокаліпсис перекладається як зняття вуалі. Тобто той момент, коли все таємне стає явним. І от зараз ми знаходимося в цьому процесі, коли все таємне стає явним так чи інакше. І засоби масової інформації, і інтернет глобальний нам цьому допомагають. Стосовно подій, які були на Донбасі в 2014-му. По сьогоднішній день нам багато що не зрозуміло, але учасники з того боку, із Запорєбріка, які прийшли, розв'язали язики, розв'язують їх. Їм хочеться поділитися своїми враженнями. Особливо це стосується тих скрєпників, які обділені зараз увагою російських ЗМІ. Один з них – це той самий підкорювач, як він себе називає, або називають його поплічники, Славінська. Стрілков, він же ж Гіркін. Він часто дає інтерв'ю, правда, не в ефірах російських федеральних каналів, а таким різним блогерам російським, які вважають його історичною постаттю, з якого починалася «Руська весна» і таке все інше. І от що буквально позавчора він дав інтерв'ю, де ляпнув, мені здається, зайвого. Як росіяни воюють і як вони воювали на Донбасі? Давайте послухаємо. Перше джерело. Там, где не было застройки, там, где он нам, мы пытались дать бой вне застройки, мы, к сожалению, терпели поражение. Как мне говорили украинские военные, что же вы как трусы сидите? Ну, типа, они что же, наверное, пытались психологически? Выходите в поле, не прикрывайтесь мирными жителями. Ну, извините, выйти в поле для того, чтобы нас уничтожили? Ну, я все-таки не Дон Кихот романтический. Там, где... Я все-таки не Дон Кіхот. Ми що, дурні? Виходити в чисте поле, як написано в белінах русських. Вони прикривалися місцевим населенням цивільним і, в принципі, зараз тоді вони спростовували цей факт. Або якось обходили увагою. Рік тому в одному зі своїх інтерв'ю пан Гіркін ляпнув з гордістю, заявивши, що «Это я був тим спусковим механізмом, крючком, який і почав війну на Донбасі. Ми зайшли нашим отрядом і почали дії». Він пишається цим, і йому нічого не залишається. Юль, людина ображена серйозно на всіх і на все. Якщо на початку 2014-2015 році він вважав Путіна головним геостратегом цієї планети, то вже в 2016 році він не інакше, як його проституткою політичною, не називав. Зняв портрет зі стіни Путіна в своєму кабінеті, поставив за шафу і сказав, можливо, якщо «Руська весна» таки досягне своєї мети, а це окупація всієї України, я витягну портрет Путіна із-за шафи і повішу знову на стіну. Уявляєш, яка... Це так скучно. Ти скучно? Так скучно зараз це говориш, тому що ну, в нашій Верховній Раді хіба сидять не такі? У нас хіба що Ньюс. Вони не отакі ось повернуть і зовсім ще й не лізуть своєю амбразурою? Одні й факти. Ті самі. Що почти факти? Половина російських сімей, панове, заявила о том, в результаті опроса, що їм не вистачає денег. Вистачає денег тільки на їду і одежду. Мені здається, це вже непогано. Почти половині, 48% російських сімей вистачає денег тільки на їду і одежду. Слідує із даних Росстата за 4-й квартал 2018 року, який опублікував РБК. Ця от організація Росстат, вона нещодавно змінила абсолютно весь свій керівний склад, тому що статистика, яку вони видавали на гора президенту, дуже не подобалась Путіну. Дуже не подобалась Путіну. Навіть на тлі тих всіх статистичних повідомлень про їхні нібито успіхи економічні, Путін і видав наказ спочатку усний, а тепер вже і це в письмовому вигляді оформлено, щоб забрати вивіски з обмінників валютних з цими цифрами, які дратують, тому що рубль постійно падає. Отмічається, що ця частина респондентів уже не може дозволити собі товари длительного потреблення, серед яких гаджети, битова техніка або мебель. При цьому доля тих, хто не може дозволити собі товари довговременного використання, вища серед молодих сімей 59% і сімей, состоящих тільки із неработаючих пенсіонерів 57%. Звичайно, хтось зараз скаже, ну а що, в нас таких людей менше? Я от зараз не можу говорити про нас, в мене таких статистичних даних під рукою немає, стосовно українців. Можливо, в нас аналогічна ситуація
Можливо, навіть десь місцями її гіршою, так? Але що, українцям немає в чому ходити? Ні, ну, їм є в чому ходити. Ти мене слухаєш? Ні, не слухаю. Ну, не слухай. Вони пишуть, повідомляють тобі, ще раз кажу. Ей, на палубі. 48% їм вистачає. Мене не так звучить в голові. Їм вистачає грошей тільки на їжу і одяг. Я перекладаю. Translate? Okay. Так. Але вони для нас мають бути привабливими для того, щоб ми, згідно повідомлень від Прилєпіних, яких ми сьогодні цитували, які обіцяють, що Харків і Одеса от прокинуться і приєднаються до Російської Федерації, вони мають бути для нас привабливими. В них має бути щось краще, хоча б десь місцями в матеріальному сенсі, ніж в нас. Такі повідомлення. Нас тільки відвертають від можливості. Та не відвертають якось... вони. Відвертають. Там є Путін. Людям хочеться вати. Пішли б чутки. Ватостану хочеться. Саша Сотник, відомий коментатор російський, який зараз живе за кордоном, але до якого прислуховується і в Україні, і в Російській Федерації, заявляє, що Кремлем і Думою ходять чутки, що Путіна вже немає в живих. І нікого це, знаєш, сидять на валізах. І нікого лібідо на Путіна не впало. В Росії спалахнув великий десантний корабель, символи і знаки. Відео чергового провалу, понеділок, 27 травня. Пробки і непрофесіональні, от і все, які знаки, чому ти конспірологію пишеш до всього того, що стосується просто невежества, тупості людської. Тупості. Понеділок, 27 травня, в порту міста Сєвєроморськ, Росія, загорівся десантний корабель Північного флоту. Мітрофан Москаленко. Так називається корабель. Ой, я вже думала, це якийсь Мітрофан. Чи може нагнати страху корабель з такою назвою? До нас завітав. Я собі просто уявляю ситуацію, про яку вони там мріють, скрепники, коли нарешті їхні кораблі Чорноморського флоту вийдуть на рейд перед Одесою і іншими українськими містами. Мітрофан Москаленко. І от нам повідомляють, що нам загрожує десантний корабель Північного флоту Мітрофан Москаленко. Можливо... О, як страшно, так? І люди зразу кинуть зброю. На кадрах здадуться. Видно, що над судном піднімаються клуби чорного диму. Давайте покажемо. Яскраво. Це вже не перший випадок, коли кораблі російського флоту, які, в принципі, мали бути гордістю, так, Росії, забруднюють атмосферу такими дивними виділеннями яскравими, що навіть той вулкан, який прокинувся в Мексиці з дивною назвою Попа-Капітоль, поруч не стояв. Кузя, пам'ятаєте, їхній авіаносець, коли проходив крізь вони авіаносець назвали Кузя? Боже мій, де ти бікуєш? Та на черті мені, жінці 33 років, взагалі красавиці і умниці, знать оцю інформацію. Комсомол. Ну, Кузя, він Олександр Кузнєцов, це відомий маршал, розумієш, радянський. Тому, а в народі називають Кузя. Окей? Ну, так слухай. Викинь, зітри цей файл. Правильно. Зітри цей файл. Кузя. Ось, димить. Був він Кузею. За даними вечірнього Мурманська, пожежа виникла на 206-м заводі. Димить, підгорає. Страхітливі цифри. В Росії забили на сполох через колосальну бідність. Ще одні дані надходять від статистичних органів Російської Федерації. Навіть невеликий споживчий шок, наприклад, став непридатним телевізор чи пральна машина, або ж затримали зарплату, змушує росіян економити ще сильніше, повідомив науковий співробітник Інституту соціального аналізу Дмитро Логінов. Страхітливі цифри. Ось іще одна. Лише 17% росіян заявили, що ні на чому не економлять. Підсумувала нова газета. 17% росіян ні на чому не економлять. Я вимагаю негайно і про українців, про нас, про Україну таких аналогічних статистичних даних, є. Правдивих, тільки щоб ми їх співставили. Ну, почукай, зараз, підчукай. Зараз написали мені про те, що є аналогічні дані в Україні. Це 52%. Лише грошей вистачає на їжу і на одяг. А, у нас паритет. В них 49 плюс-мінус, у нас 52. Та я не хочу цієї країни ніякого паритету. Ну, ти не хочеш, а він є. Кисенька, він є. Ти не хочеш, а він що є. Що це ти мене них... кисенькою це? А, що як? Це за сексизм на... прямо в ефірі? Що робити з нею? Порекомендую. Сьогодні в нашій студії усипіть. Була співачка, яка говорила про гендерну рівність. Ага. Ага. І ще в нас дещо, панове. Хокеїста збірної Росії зловили з наркотиками. Лідер збірної Росії з хокею Євген. Тільки реагуй нормально. Добре. Теж Кузнєцов.
Ну, Кузя, в народі Кузя. Ну, добре. Так, потрапив у гучний скандал після того, як у мережі з'явилося відео, на якому спортсмена зображено в кадрі з невідомою дівчиною і речовинами, схожими на наркотики. Кузнєцов категорично спростував, що коли-небудь вживав подібні речовини. Чому така увага до... Ніколи не вживав, мені дуже подобається. До хокеїстів, тому що хокей – це гордість. Зараз травма серйозна у росіян, тому що їхня збірна не виграла. Вони вважали, що обов'язково, якщо наша збірна з хокею їде на чемпіонат світу, обов'язково маємо зайняти перше місце, а яке ще? Вони не зайняли перше місце, вони взяли, здається, бронзу. І тепер стільки лайна виливається на голову цих російських спортсменів з боку спільноти тої російської, яка слідкує за спортивними подіями. Така ненависть! Я читаю коменти, боже мій, вони б, якщо б мали можливість, вони б їх катували десь би на Червоній площі, на лобному місці, стратили б їх через колісування. А тобі ж це подобається? Мені ні, мені це не подобається, абсолютно. Я так не реагую. Спортсмени, спорт – це є спорт. Можуть бути перемоги, можуть бути поразки. Так, якщо поразка, ну що, ну буває. Але така ненависть! І ось тепер вони вчепилися до свого хокеїста, якого нібито побачили з речовиною, яка схожа на наркотики. І почалося, панове, все те, що вони виношували кілька днів після поразки на чемпіонаті світу російською збірною хокейною, полилося. Я ніколи, він же виправдовується, не вживав наркотики і не збираюся захоплюватися ні, цим. Ніколи. Якщо до мене є питання, я в будь-який момент готовий пройти медичну експертизу. Жодного пих-пиху, давайте в Україну. Так, правильно. Тут у нас стосовно, у нас добре проходять експертизи. Цьому відео вже рік, це було влітку 18-го у Вегасі, коли ми виграли Кубок Стенлі. Я не розумію взагалі, чого він продовжується. У Лас-Вегасі от людина ні разу, ні випила, не затягнулася, взагалі, навіть не відпочивав, ну, мабуть. Ну, така от історія, панове. Повернемось за кілька хвилин. Ночі.